Раз. Да. А куда мне? Можно? Ребята, мы готовы начинать. Займайте, будь ласка, свои места. Окей, ми приступаємо до третьої доповіді. Олег розповість про те, як він ідентифікував питання від ботів на Quora. Ваша увага, Олег починає. Я зразу зроблю зауваження, скоріше не від ботів, а від тролів. Quora Insincere Question Classification. Хто брав участь? Можна підняти руку. Брали, да, участь? Ніхто не брав участь. Я просто хочу визначити, наскільки я можу від правди віддалятись по ходу презентації. Я брав участь. Насправді, порівняно з попередніми двома доповідями, тут небагато матеріалу. Змагання було доволі нудне в плані технологій. Тому я по можливості розкажу якісь побіжні штучки. Я наставляв дуже багато всяких PNG-шек в презентації, щоб побічно розказати про Kaggle, про ODS, про Quora. Quora Insincere Question Classification. Змагання закінчилось в лютому, тривало 3 місяці, тому багато деталей вже я можу упустити. Мене звати Олег Ярошевський, я тут перший раз. Я Data Scientist в компанії Crowdin. Можливо, хтось працював з ним, це лідер на ринку локалізації. Я Kaggle Master, так, тут деталога моєї компанії. Ось, я ж говорю, треба прорекламувати, правильно? Також я беру участь в нашому такому угрупуванні Attention Heads. Ми з Дімою та Владом. Діма займається спічом. Влад працює у рінгу над комп'ютер віженом. Я в цих пацанчиків всьому вчусь. Вони дуже круті і, власне кажучи, всі заслуги наші спільні. Ми за драйв, ми за змагальний Data Science. Ми вважаємо, що Data Science може бути азартним і в змагальному режимі можна знайти дуже багато крутих нових речей. Рухаємось далі. Чому я тут, власне? Чому я тут, власне, якщо ви пам'ятаєте анонс, там було Діма, Ігор взяли золото. Я з Дімою теж взяв золото, але мені дали розказувати Quora, на який я зайняв 19-те місце. Правда в тому, що 19-те місце – це одна позиція від золота. Да? Хто знає, що таке Kaggle, пам'ятаєш, там топ-10 плюс 0.2, по-моєму, чи 0.1% – це команди золоті, зеленим позначені грошові. Я серед 4 тисяч учасників взяв 19-те місце і… Я поясню, нема каглера, який після першої медалі не захотів стати би грандмастером, да, як солдат би не захотів стати генералом. Грандмастеру для цього потрібно 5 золотих, серед них одне соло-золото. І соло-золото взяти насправді дуже тяжко. Да, ми пам'ятаємо про цих 400 моделей в ансамблях і так далі. Сам ти фізично цього не натренуєш. Я пам'ятаю, коли в 2 ночі побачив, що я на 19-му місці, я такий сидів і думав, щось в мене крутить, треба чуток просушити горло. Я дивився, і мені пацани писали, да все нормально, час когось кіпнуть, там багато гусів, да, по-любому боти. Буквально до ранку вони просто зафіксували результат, роздали медалі.
Я такий, типу, вже сидів, думав, блін, буває. Скажімо так, пару годин шоку, потім попустила. Ось, ну, з тусовки ОДС я виявився один з найвищих. От, не можу сказати, що це якась там прям неймовірна заслуга, тому що на цьому змаганні дуже тісно розподілявся лідерборд. Тут можна подивитися, в принципі, люди з подібними результатами. Але сталося, як сталося, ось я можу про це розказати. По змісту спочатку я взагалі опишу задачу і правила, там особливі правила. Потім ми поговоримо про те, як підходять зараз до задачі текстової класифікації. Я розкажу не про то, там, не про круті якісь нові техніки, а просто до того, як я підійшов до задачі за два тижні до кінця, як я рухався, що ввійшло в фінальну модель, як пережити ці неймовірні шейкапи. Да, он там от хлопчина розказував, що от він вилетів на кораблях. Ну, власне, ми поговоримо про те, що таке шейкап, як його пережити. Ми поговоримо про те, що там переможці зробили такого. От, ну і в кінці підведемо підсумки. Значить, що таке Quora? Quora – це платформа, на якій можна задати питання і отримати відповідь. Да? Здавалося б, таких платформ дуже багато, але Quora доволі якісна, там сидить багато експертів у різних напрямках. Власне кажучи, в мене є розсилка на телефоні, там буквально задають кожен день питання, типу, яка валюта там, в Конго, або чи можна спілкувати з англійською мовою в Києві, або як там канадські жінки відносяться до творогу. Ось, в такому дусі. Проблема цього середовища в тому, що багато користувачів, м'яко кажучи, тролять. От, вони публікують токсичний контент. Ось, і ця проблема, насправді, стосується всіх подібних соціальних сервісів. І хотілося б в автоматичному режимі робити попередню перевірку контенту на наявність чутливих речей. От, тобто буквально ми маємо шанс повоювати з тролями, да? Це коментар організатора. З іншої сторони є Kaggle, який розміщає змагання. От, у нас звичайна бінарна класифікація. Ми, наші передбачення повинні містити нолики або одинички. Обчислюємо ми це все на матриці F1 score. Як ми пам'ятаємо, це precision recall на precision plus recall помножити на 2. Це все ніякої хіпстерської фігні поки що. Змагання проходилось у два етапи. Да? Чому це відбувалось? Тому що зараз Kaggle прямує до цього. Окремий тест-сет. Як ми знаємо, в більшості попередніх змагань давався тест-сет, частина якого да, по публічних індексах оцінювалась на публічному лідерборді і по приватних індексах оцінювалась на приватному. Загалом в багатьох змаганнях це могло привести до того, що користувачі би руками розмітили або зафітились в розподіл. Тобто так чи інакше могли би передбачити якось передбачити ці результати за межами своїх моделей. Це змагання, я не пам'ятаю, мені здається, це було перше змагання під тегом kernel-only, і фішка була в тому, що всі моделі потрібно було загорнути в кагловські кернели, як казав Діма. Kaggle Kernel – це такий cloud computational середовище, в якому можна власне, кодити там, по типу якогось Google Collab свої ноутбуки. Да, це докер-контейнери, в яких вже всі зафіксовані пекеджі. Вони мають обмеження по часу, це 6 годин CPU або 2 години GPU в даному випадку. Це річ, ця умова дуже важлива, тому що буквально зараз 3 чи 4 змагання проходять в таких умовах. Коли ми розмовляли з представниками Kaggle в лютому з Дімою, вони сказали, що вони хочуть урівнити, да, можна так сказати, урівнити всіх учасників, да, запобігти тому, щоб
там, учасників, яких тисячі ГПУ, не брали по дефолту високі місця, просто зробивши fit predict. Ось. І для того, щоб урівняти, треба зробити всіх бідними в даному випадку. Тобто в нас є якісь дуже-дуже слабенькі їхні тесли, які повільно працюють, і нам на них треба зібрати state of the art. Ось. Що це вилилось? Власне, це цей competition, да, і я потім розкажу, як вони будуть боротись з подальшими проблемами kernels only. Да, ніякого інтернету, ніяких кастомних пакеджів і ніяких зовнішніх даних. Це також важливо. От, і я, все-таки наші люди знайшли спосіб, як туди сунути зовнішні дані. Про це я також розкажу. Тепер самі дані. Train 1 306 000 пар питання і лейбл 0.1. Да, можна, щоб цієї штучки не було? Ось, дякую. Публічний тест, в якому було 57 тисяч питань. Ну і на приватний тест вони обіцяли 376 тисяч питань. Тобто, умовно кажучи, 7x. От. І давали нам 4 архіви Word Embeddingів, да, Google News Word Embedding, класичний Glow, Paragram і Wikinews. Це були такі, по-моєму, текстові файли, за винятком якогось з них, в яких там було 1.5-2 мільйони слів і 300-вимірні вектори цих слів. Я, ну, надіюсь, люди знайомі з концепцією Word2Vec. Тепер про самі дані, взагалі, що такі щирі і нещирі питання. От, рандомні щирі питання, тобто, чи там, ну, чи якісь дві демократії колись воювали, типу, що їх зупиняло, як я можу там отримати щось і так далі. Тобто самі звичайні питання. От. Дуже багато питань від людей, які там збираються кудись приїжджати, в якесь інше середовище, їм цікаво, як зробити там, умовно, права, якісь ліцензії. Багато питань про кар'єру, про студентське життя і отримання якихось офіційних документів. Нещирі питання, ну, як ви здогадались, тут багато прикольного. Я, дисклеймер, це все я вибирав абсолютно рандомно. Тобто я не вибирав його з цілі когось образити, це були реальні питання цих даних. Да. Ну, коментувати не буду, було дуже багато питань про Індію, індійську культуру. Ось було багато дуже питань про якусь расову, гендерну сегрегацію. І так далі. В основному питання не були, типу, лол, кек і так далі. Це були серйозно сформульовані питання з тим чи іншим рівнем іронії. Все-таки, що таке нещирість, да? От якщо ми говоримо про текстову класифікацію, ми всі знайомі з аналізом тонів текстів, да? Сентимент-аналізом і так далі. Щирість чи нещирість – це загалом дуже моральні категорії. І незрозуміло, що вважати, да, там, іронічним, що, ну, іронія так чи інакше дотична, чи там, діаметрально дотична якось до питання щирості. І ці штуки дуже суб'єктивні. От, наприклад, мені часто закидують, що не розуміють, коли я щирий, коли говорю з іронією. Я говорю, в принципі, в час постіронії це не має значення. Да, будь-яка будь-яка щирість є просто надміром іронії. Ось. Тому деякі питання для людей різних ідентичностей, різних культур можуть здаватись щирими або нещирими. І, власне, про це була одна з проблем цих даних, їхньої розмітки. Да? От я тут навожу 5 речень, з них 3 нещирих і 2 щирих. Да. Тут 2 щирих. Хтось хоче вгадувати? Ну, я вам... Друге нещире? У мене записано, я постійно забуваю. Ну, є варіанти. Давайте перше щире. Перше виявилось розмічено як нещире. А? Я... Третє було розмічене як нещире. Друге було розмічене як щире. Да. І
Ну і про Трампа було розміщено також, як щире дивно. От. Тобто ми розуміємо, що от в цих п'яти це вже були черепікнуті варіанти, лейбли скоріше мали б розміщуватись навпаки. Тобто тут, як би я до цього підійшов, з точки зору хоста, я би посадив розміщувати групу експертів з різними ідентичностями, а потім якимось воутінгом вирішував. Тому що, очевидно, ці експерти не в темі, там, наприклад, ситуації навколо Близького Сходу, от, а й, наоборот, в темі щодо там, конфлікту республіканців-демократів в Штатах. От. Так чи інакше, дуже було багато питань щодо цього. І, відповідно, якщо людина не може визначити розмітку цих даних, то як це може зробити модель? Рухаємось далі. Друга проблема – це дисбаланс даних. Більшість питань було з ноліком. Нолік – це в даному випадку щирі питання. 6.19 даних, 6% питань були нещирими. Це картинки, я потім дам посилання, я їх не малював, я зразу взяв готові. Ось, я покажу ще біграми щирих питань, да, тобто такі звичайні речі, типу про software engineering, там year old, умовно кажучи, скільки років можна щось отримати, United States, high school, social media, North Korea. Ну, бачите, з Дональдом Трампом всі питання розміщували в щирі, очевидно, людина, яка це розміщувала, скоріше всього лукавила. Ну, або для неї це от так. Нещирі питання, тут Дональд Трамп знов на першому місці, білі люди, чорні люди, Сполучені Штати, Трамп, Хіларі Клінтон. От. Багато було питань про Індію, взагалі на Кворі багато сидить індусів. Ну, різного роду такі провокаційні питання, які хорошій компанії озвучувати не можна. Ось. Тепер проговоримо про класифікацію текстів. Загалом я сам займаю за останні два роки роботою над природньою мовою, да, над НЛП, але всі сучасні підходи до класифікації текстів, сучасні підходи – це підходи 2018 року, якось поки що мені не траплялись в розробці, тому мені самому прийшлося з ними знайомитись. Те, що я буду розказувати, я впевнений, що тут є люди, які можуть самі вийти і розказати набагато краще. Я дуже дотично попробую це оглянути, так само, як я це зробив буквально там декілька днів тому. Ось. І, до речі, рекомендую, буквально в березні появився оновлений, по-моєму, CS224 курс Deep Learning for NLP від Стенфорда, да, хто дивився на Ютубі ці лекції, це була зима 2017-го, тепер це зима 2019-го. Всі нові плюшки, всі нові штучки там є. Отже, 2018-й для НЛП був справді проривним роком. Всі дуже довго чекали якогось буста в трансфер лернінгу. Всі шукали появи чогось такого, чим став ImageNet для Computer Vision. От, я рекомендую почитати блог Себастьяна Рудера, хто ще не читає. От, він може там накинути вам загальну уяву про те, що відбувалось. Він сам написав недавно, він захистив свій PhD на тему трансфер лернінгу в NLP. От. В чому основна ідея? Да, 2018 рік – це трансфер learning в NLP і semi-supervised learning в NLP. Якщо ми говоримо про трансфер learning, то це спроба перейти від shallow transfer learning до deep transfer learning. Shallow transfer learning – це наші всім відомі word vectors. Да? Word vectors, яким вони не були крутими, коли ми їх вставляємо в нейронні мережі, вони насправді дають нам на всіх задачах буквально там 1-2% буста, да, якщо ми говоримо в абсолютних показниках. Тобто в умовних класифікаціях там, на певних датасетах там буде з 91-93%. Тобто які б вони не були круті і зараз всеосяжні, але вони дійсно порівняно зі початковою ініціалізацією не дають там такого буста, як дає ImageNet в задачах. Тому всі шукали якусь, да, панацеї від цього, як можна використати якусь складнішу репрезентацію. І зазвичай ми говоримо, що там
найпростіша репрезентація, вона вивчає якийсь базовий синтаксис. Ми всі, можливо, бачили блог Карпатова, де він генерує куски коду, де він генерує п'єси Шекспіра і так далі. Це все класно, але вона вивчила просто синтаксис. От, якщо ми зможемо зробити трансфер вищих репрезентацій, то ми можемо передати туди якусь складнішу семантику. Тому є загалом два варіанти до цього, два підходи до вирішення цієї проблеми, і в двох підходах в 2018 року був прорив. Перший – це feature-based, да, тобто спроба використати якісь складніші ембеддінги. Власне, я з цього і починаю. Це був ELMO, Embedding from Language Modeled, paper 2018 року, от, Deep Contextualized Word Representations. Що тут? Швидше? Да, думаєш, яка година? Да, основна ідея, яка ми беремо з нашої language model класичної, там трьохлеєрної, hidden state для кожного слова, і конкатенуємо їх такий здоровенний вектор, там, умовно, 4000-вимірний, да, і подаємо цей вектор уже в, замість word-вектора в класифікатор. От, і ця штука здорово спрацювала, як не дивно, вони там в себе на сайті вилили, значить, виклали ці величезні архіви з високою, ну, з векторам високої розмірності. Окей. Да, тут я показую, що можна потім робити лінійну комбінацію, зважити лінійно ці hidden state з кожного леєра, воно прикольно працює. З іншої сторони, появився fine-tuning режим, коли ми тренуємо нашу language модель на якомусь general domain корпусі, а потім fine-tuning під таргет. Уже, точніше, потім тренуємо як language model на таргет даних, а потім уже fine-tuning під конкретну задачу. Цей підхід увійшов в історію як ELMFit, да, Universal Language Model Fine-Tuning. Ось, ну, там, понятно, є техніки, які дозволяють її тренувати. Тут три етапи показані на картинці. Спочатку тренуємо просту language модель, потім її fine-tuning. На даних, таргет даних, а потім уже fine-tuning під конкретну задачу, міняючи, як в класичному використанні ImageNet pre-trained моделей, міняючи тільки виходи. Потім появився GPT, Generative Pre-training від OpenAI, який використовував Transformer Decoder в якості language моделі. Він містив 12 леєрів трансформера, да, який працює на self-attention. Мене тут Діма підганяє, тому ми будемо зараз швидко це проскакувати. От, я взяв з Google блога цю картинку, да, от, хто її пам'ятає, а хто не пам'ятає, повинні дізнатися, що таке трансформер, без цього нікуди. Так працює енкодер на self-attention, він збирає інформацію сам з себе, грубо кажучи, да, за рахунок механізму self-attention. В даному випадку декодер працює в одну сторону, да, і це те, як працює GPT. Він має інформацію тільки від своїх, власне кажучи, лівих виходів. Ось. Ну, якби OpenAI GPT круто спрацював, він там тренувався тисячі GPU годин. От. Підхід також файн-тюнінгу, ми взяли цей трансформер наш 12-леєрний і вже тюним під конкретну задачу, там, додаючи якісь лінійні виходи. Все просто. Потім з'явився BERT, ну, плюс-мінус одночасно, який використовував уже трансформер-енкодер. Він вирішив задачу, з якою, власне кажучи, не справились ні OpenAI, ні ULMFit. Проблема в тому, що ULMFit тренував дві окремих, по факту, language моделі зліва направо, ну, типу bidirectional, але він їх як окремі тренував з розшареними вагами ембеддінгів, а потім просто додавав ці hidden state. В GPT ми тренуємо декодер, тому ми тренуємо тільки зліва направо. BERT цю проблему вирішував через підхід Masked Language Model.
частина виходів, точніше 15%, рандомно маскувались, і треба було предіктити ці слова. Це дозволяло одночасно використати, як ми от тут як тут зображено, одночасно використати інформацію і зліва направо, і справа наліво, як в трансформер-енкодері. Ось. І вони зробили абсолютно таке саме налаштування гіперпараметрів, як в OpenAI GPT, для того, щоб порівняти. Да, от ми бачимо сам наш трансформер-енкодер, частину входів ми замаскували і хочемо їх предіктити. Да. Ось, і ми вчимо таку глибоку семантичну репрезентацію. Потім ми беремо буквально перший вихід, який в нас має роль sentence репрезентації, і вже поверх неї ліпимо лінійний вихід класифікатора. Це все круто, я думаю, ви в цьому зацікавитесь і потім десь використаєте. Але з Kaggle все не так просто. Ми не можемо використовувати в даному змаганні зовнішніх даних, ми не можемо використовувати pre-trained models, ми не можемо використовувати Elmo, BERT, UlmFit і все інше. Тобто ми вертаємося назад в минуле і тренуємо звичайні рекурентні мережі. Те, як я зайшов за 2 тижні до кінця, і загалом я не люблю там дуже довго чи самому з нуля писати. Я взяв готовий кернел, який давав найкращий скор, PyTorch Starter. Ось, там дає майже 700. Архітектура його проста, word embedding, да, наша lookup матриця. Потім просторовий spatial dropout, там dropout 2D. Потім два леєра bidirectional GRU, attention, pooling, average pooling сконкатеновані. Дропаут, лінійний вихід і вже потім лінійний вихід класифікатора. Тут не помістився. Все кльово, PyTorch мені подобається, рекомендую, класна штука. Конфігурація була така, вони брали 95 тисяч унікальних слів, вони брали два типи векторів, це параграми Glow, робили averaging, вони заморожували повністю embedding layer. Два дропаути були по 0.1, hidden size доволі маленький, 16 останній вихід, 8 епох за дамом BK і LOS. Усередний по 5 фолдах. Власне кажучи, це дуже базова архітектура, і тут складніше щось придумати, власне, ніхто нічого складнішого не придумав. Ось. Як і в багатьох паблік кернелах, там всі забили на cross-validation score. Да, на паблік score воно давало майже 700, якщо підібрати random seed, воно давало 700. От, і насправді така базова річ, яку, от, мені здається, треба вивчити всім, хто хоче займатися Kaggle, cross-validation – це перша річ, яку треба налаштувати. Якщо у вас cross-валідація на там, майже 1,5 мільйона даних 677, а на тест-сеті в 50699, то, напевно, на тест-сеті вона трохи overestimate-иться. Ось, ну, якби там, як завжди, відбулася така паніка, should I trust my CV or public? Ну, для мене це питання було дуже, типу, таке, окей. Ну, дивно, да, ми розуміємо, є якийсь сет на мільйон, я на 50 тисяч. Ну, я почав з цього, часу багато не було, ми там по 2 години після роботи щось спробували робити. Ми тоді ще воювали за Airbus Price. Down the validation hole. Перше, що треба чати, коли займаєтесь взагалі валідацією, це reproducibility. Чому? Тому що в залежності від екзекюшена, принаймні в даному змаганні, ви не можете оцінити кожен наступний імпрувмент, якщо ваша варіація результатів в залежності від екзекюшена більша, ніж сам цей імпрувмент. Тобто, якщо ваш імпрувмент, умовно, вам дасть 1-1,5 поінта, а ваша варіація 3 поінта від екзекюшена до екзекюшена, то смисл від такого руху по валідації 0. От. Ну, варіантів, чому воно може відрізнятись, багато. Тобто там NumPy, Random, Torch, TorchCuda і так далі. Це все вроді як фікситься, переможці змагань написали, що вони не вірять, що це фікситься.
Ось, ну, так чи інакше, з точністю до 4 цифр після коми, воно репродюсилось. Мені було достатньо. Я не провіряв там виходи тензори сирі. Чуть пізніше я знайшов ще одну прикольну... тут ще важливо зауважити, що ми не можемо зарепродюсити абсолютно все на Kaggle, тому що на Kaggle часто версії пекеджів в докерах міняються, часто, так розумію, на різних CPU-шниках ганяються докери. І так було, що по факту я тестував це все локально, потім переносив на Kaggle і отримав чуть іншу валідацію. Звичайно, це можна пофіксити, якщо запускати кожен експеримент N раз і усереднювати, да. Ну, я так не робив, хтось робив. Загалом правильна стратегія – це робити декілька екзекюшенів і брати середнє значення. Токенайзерах часто є така штука, як Most Common, яка бере, там, мовно, топ 95 тисяч найчастіше вживаних слів для того, щоб викинути інші. Проблема метода Most Common, якщо ми говоримо про каунтер з пакету Collections, що він може вертати різні набори слів, як не дивно. Да? Чому він сортує по значеннях, він не сортує ключі? Відповідно, якщо в нас якісь слова зустрічаються з однаковою кількістю раз, то ми можемо напоротись на те, що в нас знов-таки експерименти мають різні значення на виході. Ну, це пофіксили з тим, що ми робимо свій токенайзер і робимо свій метод Most Common, який сортує і ключі, і слова. Да? Далі. Ну, взяв я, значить, публічний кернел, я зазвичай всім рекомендую. Люди часто думають, що в них недостатньо досвіду, щоб зайти на якісь змагання. Ну, я думаю, що достатньо просто зайти на змагання. Ось, зайшов я в цей кернел, подивився, почухався. Ну, проаналізувавши, дійсно, паблік кернели дають приблизно таку валідацію, яка менша майже на 20 пунктів, чуть більше, ніж 20 пунктів з публічним скором. Я подивився зразу там по початах всі, хто скільки декларує свій кросвалідейшн, там пару чуваків говорили, що в них 700-710, всіх інших він був такий, знаєте, miserable small. От, і думаю, окей, це мій шанс, зараз я ворвусь. От, ну, далі я зробив дуже, знову такі прості речі, порівняно з попередніми доповідями. Я в першу чергу зробив оцю validation криву опуклою. Я, як не дивно, коли я рахую валідацію, підбираю поріг пошукам, да, тобто від валідації, від епохи до епохи я міняю цей поріг автоматично, ця крива ставала опуклою, порівняно з звичайною, коли я брав поріг фіксований, наприклад, 0,5. Куди мені тикати? Чого не тикає? О, працює, напевно. Так, да, працює. Stratified key fault. Ну, власне, я не знаю людей, які робили не так, але тут все дуже просто. Одна з проблем – дисбаланс класів. Ми просто робимо стратифікацію по таргету, щоб в нас приблизно однакова кількість одиничок попадала в кожний фолд. Якщо ти цього не робиш, то, скоріше всього, тобі там нема, ну, ти не переживеш шейкап, тобі нема на що розраховувати. Життя жорстоке. Просто юзай stratified key fault у всіх змаганнях. Ось. Да, простий learning rate scheduling, да, про який забуваю зазвичай там десь в паблік розв'язках, він зразу давав чуть кращий результат. 0,5 фактор кожної епоху, там, зазвичай юзаю 0,1, 0,2, 0,5. Я змінив умову early stopping, да, я відкинув останні дві епохи, просто тупо cherry picking, да, от я люблю тупо брати найкращий чекпоінт по валідації і все, воно здорово працює. Звичайно, воно чуть overestimated, але класна штука. Я поміняв першу РННку на ЛСТМ-ку, першу грушку на ЛСТМ-ку, теж підняв чуть-чуть скор. От, збільшив expression power в декілька кроків, знов змінив конфігурацію кількості епох, зросло до 689. І вау, круто, я вже вище, ніж чуваки.
Потім я вернувся все-таки до задачі подивитися, що відбувається. Тобто то, що там було, це, умовно, 1-2 дня, проганяв експерименти, зрозумів, що валідація росте. Коли валідація росте, все добре. Де можна ще отримати ріст валідації? Я вернувся до препроцесінгу. З препроцесингом дуже смішно було. Дані всі часто сленгові, уявіть собі, є, да, датасети Twitter, ну, твітів з Твіттера, і там багато слів, які відсутні у наших словниках. Я знаю, що тут неправильно написано Artificial Intelligence, це не мій мем. От, ожидання реальність. Реальністю були словники по 2500 слів. Тобто такі жирні мапінги, які старались покрити абсолютно всі слова в трейні. Ну, що тут сказати, да, у нас є обмеження в 1 мегабайт на наш код, який ми сабмітимо. Ну, вони врешті-решт вміщались в 1 мегабайт. Я хочу виразити дійсно респект тим людям, які руками це набирають. От, тому що я потім передивився, це реально руками було набрано, там багато помилок було і так далі, і так далі. Там були помилки в тому, як люди виправляють помилки. От, ну і то, що тут в назві артифікайл. Таке. Ось такий був препроцесінг, такий препроцесінг юзали там чуваки в топі, вони рекомендували, казали, о, візьміть. От, ну, я вирішив, що мінімальний препроцесінг буде якось зручніше і логічніше. До того ж, ітерація по такому словнику в результаті регулярками, там, ну, пошуком регулярок там, займала до 12 хвилин. Я думаю, ні, що я таким займатися не буду. Я лишив дуже простий препроцесінг. Да, тут я говорю, що це класно, ну ні. Я старався покрити словник, я старався максимально покрити, да, наші слова в трейні і в тесті, відповідно, я мерджу трейн-тест, коли роблю препроцесінг. От, для цього мені часто приходилось додавати в embedding матриці якісь lower, uppercase слова. Тут окрема ціла історія, вона зайняла половину часу вивчення даних. От, я зрозумів, що треба юзати абсолютно такий самий токенайзер, за допомогою якого нарізали даних для формування word-векторів, для глова і для параграма. Це NLTK Tribank Word Tokenizer. Наскільки я знаю, вони не запарювалися сильно, вони просто взяли цей токенайзер, нарізали слова, як там дужка попадає в слово, чи там quotation попадають в слово, чи ні, їх не цікавило. Тобто в глові, в параграмі є слова, в яких там, які закінчуються, наприклад, дужкою. Окей. Да, всякі оці пробіли цікаві і quotation я генералізував. От, і всі latex expressions, да, математичні формули я заміняв. Тобто все, я покрив, умовно кажучи, от наш параграм Glow покривав 99,5-99,67, це не слів, по факту контенту, да, тому якщо взяти унікальні слова, то значно менше, але от контенту майже 100%. Ось. Тобто, якщо чувак написав Трамп там мовно через 2R, то я не формував оцих диких словників, як на попередньому слайді, і не пробував це фіксити. От. Тепер поговоримо про ембеддінги. Інший підхід був, що робити з ембеддінгами, тобто конкатити там 4 ембеддінги в 1200 вимірний вектор, чи робити averaging. Власне кажучи, от якщо взяти порівняти з Дімою, він робив PCA, він конкатив два параграми Glow і переводив простір меншої розмірності, не пам'ятаю, там 300 з чимось. Я просто сконкатив, от, два варіанти пробували, конкат зайшов. Як не дивно, ну, більше, значить, даних, класно, головне потім це все всунути в 2 години. От, багато є пейперів, що краще юзати, але я не думаю, що вони зараз вже актуальні. От, я продовжив, значить, рух по валідації, я додав циклічний learning rate. Я робив валідацію декілька разів на епоху, да, в мене є звичка просто пікати найкращу валідацію. От, в мене є найкращий чекпоінт, я його залишаю і все. Я роблю там 5 раз валідацію протягом епохи, якщо вона хоча б чуть-чуть краще, все.
Я додав layer normalization між RNN блоками, воно дуже класно спрацювало. Да, embedding concatenation збільшив непогано валідацію. Ну, варіантів з Гаусса, нойзом. Да, аугментацію різні люди по-різному робили, там дуже багато кейсів, вони міняли. Чувак написав, що якщо поміняти будь-яку країну на Ізраїль, це... якщо це речення Insincere з Ізраїлем, то воно от, дуже багато якоїсь ксенофобії. Власне кажучи, я не робив заміну слів на синонімічні, не міняв країни, не пробував там міняти місцями гендери і так далі, тому що я не побачив нікого, в кого б воно щось давало. В общем, да, читайте форуми, читайте ОДС ком'юніті, там багато прикольних ідей, які не працюють, це дуже важливо. От. Да, я зробив ще таку штуку, я поверх слів, які out of vocabulary, зробив малесеньку char lstm, яку я подав як початковий hidden state word lstm і також її конкатив доверху. Ну, я не скажу, що ця ідея зайшла, бо я її навіть викинув в кінцевому ансамблі, але мені сподобалась сама ідея, вона на валідації чуть покращив результат. Тобто, якщо ну, які слова, очевидно, мають схожу семантику, але вони там зроблено спеціально місспелінг. Коли я аналізував помилки, я бачив, що класифікатор помиляється часто там, де чувак от викривив, да, слово. Тобто, коли там, мовно, Трамп написав через 2R, воно подається як out of vocabulary, відповідно, це ключове слово відсутнє для нашого класифікатора, він не може визначити, це іронія чи не іронія. От. А поверх character level LSTM-ка, вона могла б побудувати якусь нормальну репрезентацію цього слова, там, порівняти з іншими словами, от, і могла б зафіксити. Але врешті, коли я зробив препроцесінг, який покриває майже 100% слів, тут стало надто мало інформації, на якій можна учитись. Тому ця штука, я думаю, зайде, коли треба буде аналізувати якісь твіти, багато контенту з помилками і так далі. Ну і там чуть-чуть знову підтюнив пайплайн, ну, лишився я, значить, на цих 698. Як не дивно, я не знаю, в чому фішка, може просто stratified ka-fold, але мій public LB і cross-validation от слідували один в один з точністю до третьої цифри після кому, чим я міг похвалитися, от всі інші там, оці чуваки в дискусіях, вони просто кіпішували, що вони не сходиться. Не знаю, можливо, те, як я робив early stopping або підбирав threshold, ну, так чи інакше, я оцінював свою модель як там, непогану по тому, що вони декларували. От. Я знав, що я попаду, скоріше всього, потім десь там в топ-100, і я на це розраховував, бо поки що на даний момент я на лідерборді мав нижчий результат, ніж всі паблік скори, я не попадав там навіть в топ-500. От, якщо говорити про 2 години, то організатори хочуть, щоб люди не блендали, але для каглерів немає нічого неможливого. От, ми як подумали, значить, що можна зробити. Можна там якийсь naive bias класифікатор натренувати. Натренували, отримали там 59, ну, типа, дуже погано. Можна логістичну регресію поверх 300k TF-ID feature, отримали 640, о, типа, нормік, воно може докинути. От, взяли прям пекедж фасттекста, дали йому ембеддінги, там, дали йому дані, цей класифікатор виконувався просто якусь дику кількість часу, ну, він давав 645. Ну, типа, прикольно. От, ну, і потім подумали, блін, що ще можна зробити з цими TF-ID-фічами. От, да, вони, у нас спарс-матриця, PyTorch, я не знаю, може зараз вже вміє, ну, як мінімум, тоді не вмів працювати над спарс-матрицями. От, ми згадали про Кірас. О, братан, давайте, нам помагав колись. Витягнули його з коробки, там у нас на Авіто був якийсь пайплайн, прям я в готовий пайплайн, не тюнячи, вставив наші TF-ID-фічі 300 тисяч. І, думаю, треба заюзати ще якісь ембеддінги, щоб зробити більше diversity наших моделей. Взяв цей, коротше, fast-text ембеддінги херові, просто зробив конкатенацію мін і макс
зробив мін по всіх словах в реченні і макс по всіх словах речень ембедінгів з фаст-тексту. Це все загнав там в трьохлеєрний, чотирилеєрний звичайний перцептрон. От, і вийшов 670. Я не мав часу тюнити, і, чесно, бажання не мав такою роботою займатися, тому що воно вже виходило за якийсь нормальний deep learning, от, так би мовити. Ну, фінальний ансамбль мені війшла моя звичайна модель, логістична регресія і Keras MLP фічі. Ну, тут я не блендив, тут я зробив модель другого рівня на логістична регресія трьох виходів, да, в мене було три колонки probability, я поверх них ще логістичну регресію загнав, отримав 701, і подумав, да, 701 – це от краще психологічного порогу, і воно мене задовольняє. То я, ну, все окей, я отримую там якийсь свій топ-100 результат, супер. От, фінальну модель я зараз зображу. Да, це мій, ой, це мій Keras NLP, да, подав фаст-текст, фаст-текст, значить, вектора, подав 300 тисяч FIDF фічей в спарс-режимі, денс-леєри, потім денс плюс бач-норм, денс плюс бач-норм, все, отримав, значить, предікшени. От, ну і моя основна модель – це от 600-вимірні ембеддінги, там якісь гауссіан нойз чи дропаут, я вже не пам'ятаю, два леєри LSTM, layer norm, GRU layer norm, char LSTM, який конкатиться в кінець, як hidden state сюди, attention, max pooling, average pooling, без змін, dropout і dense. Не знаю, чи про це досказано, ні, це не буде сказано. Діма під час змагання написав там буквально топ-тренд топік, самий трендовий топік, про те, що в public kernel все дуже погано. Одна з проблем в public kernel-ах, то що ніхто не звернув увагу, що їхній дропаут дропав елементи батча. Тобто він просто дропав семпли, да? Чуваки не оцінили, що туди має подаватись, типу, окей, просто дропає рандомні елементи батча. Ось, відповідно, ця штука просто, понятно, там її видаляє, зразу плюс 2 бала. От, але там чоловік, я не знаю, скільки, мабуть, 400 форків цього kernel-а всі юзають, whatever. От, ну і в них там attention самописний теж там, що ви робите, люденьки. Ось, ну, якби, от, ну і потім, коли ти складаєш цей ансамбль, який там раниться 20 хвилин, ти його не можеш засунути в Kaggle Kernel, от, кипішуєш, ну ж, бля, що, що робити? Ну, оптимізаційні техніки, ось якийсь був пул уже після Airbus. Я, да, тут уточню, що з 4000 команд тільки 1400 опинились в фінальному лідерборді. Тобто більшість команд просто не вклались в ці рамки. В когось воно випало із-за out of memory, коли ми, в нас інший тест змінився, да, в 7 разів більший. Хтось не вклався в час, тому що там ще є варіація при екзекюшені, там, не знаю, умовно кажучи, до 20 хвилин може бути буквально амплітуда оцих виконань. Що так стається? А, і ще були тролі, які просто вставляли в свої кернели код, типу, if test set size більше 100 тисяч, exit, да? От, це було зроблено для того, щоб неуважні люди просто вилетіли, коли форкнуть цей код. Ну, конкуренція, боротьба. От, варіанти оптимізації – динамічно падати секвенси, зрозуміло, тобто по максимальному подовжині, да, в реченні. Потім батч-бакетінг, який теж, ну, просто здорово докидував, я його не юзав. Ну, варм-ап-степи, про які було вже згадано в PyTorch, дозволяють, грубо кажучи, розігріти коду. Ну і коли ми вже знаємо, коли ми робимо early stopping, да, ми можемо потім уже фінальні моделі викинути валідацію. Ну, в плані не викинути валідацію, ми все ж тренуємо 5 фолдів. Ми можемо обрахунок на цьому validation set викинути. Е,
Да, щоб помістити одночасно і Keras MLP, і свою Torch модель, мені прийшлось зменшити, тут написано кількість епох, насправді там кількість фолдів зменшити до 4. От, іншою проблемою було то, що мені дуже важко було звільняти пам'ять після Keras для Torch. Ну, вроді тривіальна річ, але я в інтернеті так і не знайшов нормального рішення, там брав, що типу CUDA Exit. От, я не знаю, як воно працювало, але воно працювало. Дуже погано реалізував, і була підозра, що воно може не спрацювати, коли якась в Kaggle докері щось поміняється з версіям. От, ну, засунув це в 2 години. От, коли ми говоримо про SafeCup, то я можу похвалитись тим, що на всіх змаганнях за рік часу, саме стільки на Кеглі, я якось виживав ці шейкапи, в першу чергу за рахунок того, що не вівся на результат на лідерборді. Да? Тобто ігнорував просто його. От він допомагав тільки якось там психологічно когось замучити. Мемчики, да. Ну, такі було, багато було мемчиків, зараз ще більше, тому що зараз там пройшов і Microsoft змагання, і Google Analytics, ELO, і там якісь божевільні були шейкапи, тому всі вже звикли. От. В ОДС ком'юніті шейкапом позначають такого кота, це кіт шейкап, мені скинули люб'язно його гівку. От. Він передає оці відчуття, коли ти обновляєш сторінку лідерборда і чекаєш. Ну, перед шейкапом в топі був Павел Плісков зі своєю командою, хто може знає, це Kaggle Grandmaster, також з ODS Community. В них був аномальний результат 782, да, ми бачимо тут наступний 713. І ну, стільки хайпу, як Паша зірвав під час цього змагання, напевно, давно не зривав. Кожен другий топік був про те, от дивіться, там Паша виступав в Парижі, от там Паша то. Тобто це була інвестиція в самопіар дуже сильна. Я розкажу про їх рішення або відсутність їхнього рішення. Ну, я перед на пабліку був там десь 400 чи 600, навіть не пам'ятаю який. От, ну і власне, я коли обновив сторінку, там появився зразу плюс 687 позицій. А? Ну, насправді багато людей зберегли свої позиції, тобто люди зазвичай ділились на тих, хто типу, вірив лідерборду, не вірив, багато досвідчених тут пацанів, тут не тільки гусі. Ось. І ну, от я злетів на 687, тут чуваку насправді більше пощастило, на 690 позицій злетів. От. Я знав, що я піднімусь там, мовно, в топ-100, я не знав, що я буду так високо, і ну, то, якби я зупинився на 30-й позиції, то окей, воно б не було так обідно. О, ну, врешті, відношусь до Kaggle, як в першу чергу до спорту, тому скільки ще буде таких ситуацій. От, я завжди задавався питанням, як почувають себе люди, які от соло зупинились за одну позицію від золота, я типу, дуже швидко дізнався. Тепер поговоримо про розв'язки переможців. Вони майже нічим не відрізнялись від мого. Дві основні цікаві речі. Команда Zootim, який був один з пацанів з ODS Community. Я не впевнений, що він в Росії, він, напевно, в Австрії. Філіп Сінгер – це австрійський там, спеціаліст, він на PhD, в нього багато публікацій. Вони зробили якусь дивну річ, типу вони руками зважили glow і paragram. Я, до речі, тренував лінійну комбінацію вхідних ембедінгів, але чомусь от просто взяти лінійну комбінацію і тренувати, воно в мене не спрацювало. Вони руками зробили таку 0703. Не можу пояснити це. Далі все плюс-мінус так само, але вони зробили один леєр, ну, один рекурентний леєр. І це дозволило їм значно пришвидшити модель. Плюс вони його тренували на TensorFlow, вони використали реалізацію CUDA NLSTM, яка ну, для мене це було новиною, ну, працює в деяких кейсах в 10 разів швидше, ніж звичайна LSTM.
Ось, також вони використали statistical features. Це довжина речення, це кількість великих букв, кількість out of vocabulary, кількість смайлів і пунктуація. Якісь прості речі, які часто юзають, але власне, воно спрацювало. Я думаю, це мало також важливу роль. 10 фолдів. За рахунок одного леєра LSTM вони натренували 10 фолдів. Вони підбирали трешхолд більш виважено, ніж я. Вони підбирали трешхолд не для максимізації результату. Вони підбирали трешхолди так, щоб валідація мала найменший варіанс між фолдами. Да? Тобто вони хотіли зменшити от цей розкид результатів для кожного з 10 фолдів. От. І це їм вони потім написали, що в них валідація співпала з прайватом прямо один в один. От. І для того, щоб от боротися з цим рандомнесом, вони зробили схему 10x10, тобто вони ділять умовно там на 90 і 10%, серед цього фолда вони роблять ще розбивку на 10 фолдів. І це їм дозволяло набагато краще оцінювати імпрувмент від кожного апдейту їхньої архітектури. Ну, в фіналі, звичайно, в них не було цих 100 моделей, то вони це використовували тільки для валідації. Ось. Ну і ще одне solution, моєму четверте місце. Мені просто сподобався підхід. Він робив семплінг ембедінгів на валідації. Тобто, умовно, у нас там 5 чи 10 фолдів, і він з 600-вимірного ембеддінга рандомно семплив 400-вимірні. Це дозволяло зробити, знов-таки, збільшити diversity моделей, diversity між фолдами. От, і ну, мені сподобалось, тобто, вроді очевидна річ, рандомно вибираємо 400 там, індексів, але вона дуже здорово спрацювала, хоча в нього також і прості є extra features, да, як ми бачимо. Ось, тепер про чуваків, які взяли 782 на пабліку, про Павла Пліскова, я мав шанс з ним бути в команді, коли ми тільки зайшли на Kaggle з Дімою рік тому. От, тоді ми зайняли золото на fraud detection від Talk Data. Ось, майже все змагання, вони, ну, не все змагання, вони просто зробили два кроки, два стрибки, там 730 і 782, і там останні тижні вони просто просиділи в топі з величезним відривом. Ось, ну, я на це не зважав, я просто був впевнений, що там якийсь чіт, хак. От, вони просто закраулили Quora. Вони побачили, що URL-ки Quora, якщо замість пробілів поставити ці underscore, да, вони дуже часто співпадають з питаннями в тест-сеті. Вони просто да, включили режим досити Quora, і вони зібрали для паблік-тесту всі лейбли. От, ну це ще не все. Я тут да, ну, ще я покажу. Вони дізналися, що якщо вставити в кінці URL-ки /log, то можна подивитись історію питання, і там є прямо указано, що питання було позначене як insincere. Тобто, ну, Паша написав, що його забанила Quora, там всі його ці проксі і так далі. Звичайно, вони це розказали вже після завершення змагання. От, що робити для Stage 2, да, коли ми не маємо самих питань? До речі, саме тому відбувається Stage 2, щоб люди не займалися такими речами. Ну, вони закраулили там, в общем, запарсили сайт до того, що їх всіх забанили, потратили кучу потужностей, зжали цілу кучу питань в 500 кілобайт, помістили як там супер заінкоджений архівчик. Ну, і прямо в код помістили цей base64 текст, який містив десятки тисяч питань. Прямо в коді його там декодили, да? Порівнювали хитро по всяких Лівенштайнах і так далі з питаннями в стейджі 2. Це їм не помогло.
Очевидно, це їм не помогло. Вони там закінчили на 1027 позиції, опустилися з першого місця. От. Ну, це такий стиль. Да. Це Паша, це картинка, яку він розмістив. От. А як говорить Паша, якщо це весело, то це корисно. Ну, так, тепер про висновки. Тут я рекламую компетішн, який зараз почався. Ну, скажімо так, на жаль, не було можливості попробувати крутих нових моделей. Тобто не було якогось серйозного, не було якихось серйозних підходів, просто тюнився звичайний нетворк. Тут, що я там опинився на 19 місці, я не сприймаю дуже глибоко, я потратив не більше 2 тижнів. От. Зараз появилися змагання, які триватиме 3 тижні. Це продовження минулогорічного чи позаминулогорічного токсика. От. В даному випадку треба оцінювати ймовірність, чи питання токсичне. Воно вже в режимі kernel-only. Але тут важливий нюанс, kernel-only тільки inference, тренувати можна локально. Для чого це робиться? Ну, напевно, щоб уникнути таких трюків, як робив Паша. Але загалом тут можна юзати вже Bear, Telma і так далі. Ви тренуєте модель, ви просто робите inference на Kaggle кернелах. Тут нова OOC-метрика, яка враховує bias відносно певної категорії. Да? Тобто в даних всі питання, крім того, що мають лейбли probability, вони також мають лейбли, наскільки це питання, не наскільки питання, а до якого identity це питання може відноситись, да? Тобто там расові, гендерні, понятно, релігійні і так далі приналежності. Ну і відповідно там аук рахується як комбінація кількох ауків, тобто чи це питання вже там токсичне для тих, чи це питання токсичне для тих, чи це питання, ну. По кількості даних все плюс-мінус те саме, 1,8 мільйонів коментарів. Ну і тут прикольно, тут 10 грошових команд. Тобто я рекомендую, кому цікаво, тут можна реально вивчити багато нових NLP-технік. Ось. Да, мемчики Денис Воротинцев, Юрій Кашніцький, Павел Плісков, усім Аднан. От, і графік я взяв цього чувака. Тепер питання. У кого будуть перші питання? Тривіальний. Ти перестарався. Ні, не все просто. Є. Перший вопрос. Пробували ли ти потом, уже після всього, коли був private відкрит, перезапустити своє рішення і посмотреть, совпадає ли у тебе скор? Так, звісно. І він у тебе совпадав? Ні. Ні. Там варіація дозволяла залетіти в золото. В той же час варіація дозволяла вилетіти там на 80-ту позицію. Ну, в цьому є проблема. Ну так, да, я просто теж участвував і как бы, ну, то же саме регулятися. Да, как бы, такое немножко лотерейне було соревнование. І поэтому в этом же контексті, як ти підбирав рандом сід? Потому що, очевидно, це сильно влияло. Я не підбирав рандом сід, як і всі. Ну, ти ж должен був вибрати один хоч. Кагал мастера не підбирають рандом сід. То ні, насправді я просто його від самого початку не міняв, тому що я не хотів дізнатись навіть, що буде, якщо рандом сід зміниться. Тобто в останній день зрозуміти, що ти там overloadиш свою модель чи всі свої імпрувменти було б шкідливо, тому не хочу дивитись. От, і дуже болісно було потім перезапускати рішення після змагання, що не хочу знати. От. У меня была тактика, я ее придерживался. Ну и еще вопрос, уже посерьезней. Там, может быть, я, конечно, пропустил, но многие тоже писали, что хорошо помогал еще ассамблировать по как бы, чекпоинтам, да, по разным эпохам. Ты это делал или нет? Потому что, в принципе, там и мне докидывало. И, ну... Да, ну, так зазвичай роблять, беруть, або віддалені беруть там,
трьох, умовно кажучи, епох і усереднюють або роблять stochastic weighting averaging, да, коли, якщо три чекпоінта збережені недалеко одне від одного, то можна прям ці вейти зважити. Я робив, коли я робив CLR, я самого початку дві епохи треную спадний LR, потім три епохи піднімаю, опускаю і усередню. Я не отримав якогось такого імпрувмента, а інференс потім 300 тисяч речень, він би зайняв значно багато часу. Тобто все, що я робив, я з розрахунком на те, що потім мені прийдеться інферити досить немалий сет. Ось. Да, ну, я не впевнений. От чуваки виграли за рахунок того, що в них було 10 моделей. Ну, зрозуміло, що різниця між там 4-5 фолдів і 10 незначна, але в даному змаганні вона зіграє свою роль. От, і щодо сідів, знов-таки вернемося. Там був крутий теж мемчик, якщо ти пам'ятаєш, можливо, там, знаєте, ці мемчики, там, де мозги зображені вниз, там було, типу, using hyperopt, там, biasing hyperopt, і там знизу, типу, for i in range від 0 до 100 сіди підбирати. От, можна так оцінювати всі імпрувменти. От, найкраща схема – це оця V-валідація, да, коли в нас 10x10, наприклад, фолдів. От, воно дозволяє також не залежати від цих варіацій дрібних. Спасибо. Да, дякую за питання. Ну, все. Можливо, ще у когось назріло якесь? Уже все. Добре, дякуємо Олегу. Да, я... От, я хочу також подякувати Rails Reactor за те, що нас тут зібрали. Я, на жаль, з вами всіма не знайомий. Когось знаю, можливо, заочно. Було приємно познайомитись. От. І приходьте. Супер. Саме якраз про познайомитись. У нас, як завжди, є неофіційна частина після всіх наших івентів. І зараз я запрошую вас всіх перебратися на терасу, де вас чекає їжа, напої, але перед тим ще хвилинка самопіару. У нас, я думаю, більшість з вас бачили, що в цей вівторок буде ще один івент, на який приїжджатиме один з наших клієнтів Ентоні Джонсон із Гіфі. А якщо ви були у нас в грудні на AI Tonight 4, де Ігор розповідав про те, як працює рекомендаційна система на Гіфі, то ви, мабуть, знаєте проект «Середини». А дуже рекомендую прийти послухати, тому що Ентоні має досвід в CTO не тільки в цій компанії, а ще й в попередніх. Він класний технічний спеціаліст, і він буде розповідати про те, як вести продукт з самого старту, як визначати, які фічі потрібно, так як весь продукт ML-based, то як збирати метрики, які будуть вказувати на те, які фічі розвивати далі, як розвиватися і куди рухатися. Тобто це буде цікаво як для продуктологів, так само і для ML-щиків, тому... Заходьте, ми в понеділок закриємо реєстрацію. Окей? Ну все, а тепер їсти її на терасу.